До Прилуки вкотре завітали доброчинці благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» та громадського об'єднання «Петро і Мазепа». На них вже чекали десятки матусь, які саме зараз у тяжкий воєнний час виховують дітей. У деяких жінок троє і більше дітей, тож доводиться економити кожну копійку. Саме таким сім'ям і адресована наша допомога, розповідає Дмитро Підтуркін. Головне завдання – підтримка дітей та материнства. Два дні тому ми проводили це в Чернігові. Ми проводимо раз на тиждень таку акцію, підтримуємо молочні суміші, каша, серветки, пюре, памперси. Те, що потрібно молодій родині для того, щоб вона ростила свого чада. Вся гуманітарна допомога, яку передають доброчинці, важлива з перших днів життя дитини. І зараз вона далеко не з дешевих. Для кожної молодої родини така допомога, сформована у набори, суттєве полегшення для сімейного бюджету. Зараз ми воюємо за наше майбутнє. Наше майбутнє – це діти. Якщо коли ми переможемо, потрібно, щоб в цій країні було дуже багато дитячих посмішок. Дякують, ну це ж не для цього. Це тому, що це потрібно робити. Це тому, що і ти по-іншому робити не можеш. Днями у Чернігові доброчинці благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» та громадського об'єднання «Петро і Мазепа» роздали допомогу більше ніж 300 родинам. У Прилуках набір з продуктами та речами першої необхідності для малечі вистачило більше ніж на 150 сімей. Альона Іващенко прийшла за допомогою від благодійників із дворічною донькою Поліною не вперше. Приходили. Так, дуже вдячні цьому фонду, що не забуває за наших діток і такі скрутні часи допомагають нам. Сьогодні взяли дитяче харчування, підгузники. Все те, що дуже необхідне саме в даний віковий період. Реальна допомога. Дякуємо фонду, що піклується про наших дітей. У Тетяни п'ятеро дітей. Найстаршому 15, найменшому 2 роки і 3 місяці. Допомогу від волонтерів бере і для своєї малечі, і для сестри. Її донечці лише 9 місяців. Дуже важко, дуже памперси. Це взагалі дуже, ну, в мене малий як не хоче, хоч вже дорослий хлопчик, але на горшок дуже тяжко привчити, тому що, ну, може хлопчик так і за того, а може просто в такий возраст ще рано для нього. А так дуже тяжко, тому що, ну, кожного потрібно і до школи ж четверо ходить, кожного потрібно і одягнути, і їсти наварити, ну дуже тяжко. Ну, але взагалі стараюся, а що ж робити? Кожен день в город не наїздиться, я із села, кожен день не наїздиться, так це дуже, ну, дуже вдячна за таку допомогу. Дякую волонтерам, дякую всім, що є для нас хоча б така допомога. Представниця благодійного фонду молодіжної ініціативи Марина Дубіль розповідає, така благодійна акція на підтримку материнства разом з волонтерами громадського об'єднання «Петро і Мазепа» вже шоста у Прилуках. Допомога здійснюється по всій Україні. Нещодавно ми були на Херсонщині, в Дніпропетровщині, в Чернігівській області. Молоді сім'ї постійно отримують допомогу, адже в такі часи це дуже необхідно. Це безмежна радість, особливо, коли це допомога маленьким діткам. Вони такі беззахисні і в такі часи хочеться бачити їхні посмішки. Благодійний фонд «Надія» має дуже символічну назву. Ми намагаємось людям надати надію на краще майбутнє, на те, що, незважаючи на такі складні часи, нас чекає краще майбутнє. Разом з друзями із громадського об'єднання «Петро і Мазепа» волонтери благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» обіцяють і надалі проводити благодійні акції на підтримку дітей та материнства у Прилуках.